У Черкасах проведуть конкурс для перевізників на 6 автобусних маршрутах. Відповідне рішення ухвалив виконком міської ради. Йдеться про такі маршрути. Номер 4 – вулиця Петра Дорошенка, вулиця Генерала Момота. Номер 5 – вулиця Генерала Момота, Аврора. Номер 20 – митниця, вулиця Руставі. Номер 22 – вулиця Сумгаїцька, Аврора. Номер 25 – Аврора, вулиця Сумгаїцька. Номер 31 – Хімволокно, вулиця Горіхова. Зі слів директора департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури та екології Сергія Ватрашка, умови договору змінили. Відтак, якість послуг, які надають перевізники, має поліпшитися.